У столиці Чехії кілька десятків людей вийшли на акцію у підтримку України та Криму. Її приурочили до Дня кримсько-татарського спротиву російській окупації. Українські та чеські активісти прийшли на головну площу міста із плакатами загратованих політв'язнів та нагадали європейцям про злочини Росії. Світлини Мусліма Алієва, Бекіра Дегерменджі, Ферата Сейфуллаєва, Володимира Балуха та інших політбранців. Національні стяги та лозунги «Крим – це Україна». Українські активісти у Чехії напередодні вчергове нагадували, чий Крим. Український, а кримсько-татарський. На центральній площі Праги учасники розгорнули патріотичні банери та плакати. Акцію присвятили Дню кримсько-татарського спротиву російській окупації, який відзначають в Україні 26 лютого. Кримських патріотів виселяють, розстрілюють, до тюрмів дають так само і українців, і от вони думають, що вони там є найкращі, що вони є господарі. Але ми, доки ми живемо, ми не забудемо їх, ми не пробачимо їм, ми будемо пам'ятати, що Крим є – це Україна. Подібні акції у Празі не рідкість. Про те, що Крим український, тут нагадують щонеділі на так званому Празькому майдані. Це й не дивно, бо офіційна Чехія анексії півострова не визнає. Проте президент країни Мілош Земан дотримується цілком протилежної позиції. Саме тому чеські активісти вчергове прийшли під його резиденцією із акцією проти його дружби з Владимиром Путіним. Ми хочемо показати цією акцією наш спротив гібридній війні, втручання інших держав у внутрішні справи Чехії. Ми вважаємо це місце найкращим для цієї стіни, тому що тут знаходиться резиденція президента Земана, який не представляє інтереси Чехії і Європи, а представляє тільки інтереси Росії. Який не заступує чеські zájmy. Мешканці та гості Праги активно фотографувалися зі скривавленим обличчям Путіна та його, як кажуть активісти, клоуном Мілошем Земаном. Адміністрація президента традиційно на акцію протесту ніяк не відреагувала. А от поліція так звану «стіну позору» попросила забрати вже за 10 хвилин. Софія Бляєва, Дмитро Суспільний з Праги для Заман АТР.